Ви вже, певно, не раз пробували скласти план тренувань для себе і щось не виходило. Тож яким основним правилам варто слідувати для самостійного складання програми тренувань? І як аналізувати її ефективність? Поділюсь цим, спираючись на свій досвід тренувань з 2011 року і тренувань інших атлетів. Перше, що важливо – мета. Вона має бути конкретною і вимірюваною, щоб ви мали точку А – стартову і точку Б, С і Д – проміжні. Для початку треба заміряти правильно свої поточні показники, щоб коректно скласти програму навантажень. Наприклад, якщо ви хочете збільшити підтягування і ви вже якось тренуєтесь, то вам треба попередньо відпочити кілька днів. 3-4 буде оптимально. Добре виспатись. І потім зробити спершу загальну розминку, далі 1-2 розминочні підходи на 10-20% від вашого максимуму. І після відпочинку десь хвилини 4 зробіть підхід на максимум, тобто у відмову. Як зрозуміти, що ви зробили свій максимум? Відмова може бути технічною, коли ви більше не можете зробити ні разу у хорошій техніці. Ще відмова буває психологічною, коли вам важко виконувати і фізично ви можете ще зробити 1-2 повторення, але психологічно, морально ви вже хочете завершити підхід. І також відмова може бути фізичною, тобто коли ви вже і в хорошій техніці, і з ривками, з читингом не можете зробити ні разу, ні психологічно, ні фізично. В даному випадку нас цікавить фізична відмова, тобто спочатку ми робимо в нормальній техніці, далі ми виконуємо ще декілька повторень з читингом в кінці підходу. І коли ви вже не можете більше ні разу підтягнутися так, щоб підборіддя було вище перекладене, це й буде ваш поточний фізичний максимум. Хай буде так, що ви зробили 16 в чистій техніці і ще 3 рази з читингом, з певними погрішностями в техніці. Так само ми робимо і з іншими вправами, якщо ви хочете перевірити ще десь свій максимум. Не треба ставити за мету і сподіватись, що ви будете рівномірно прогресувати у всіх вправах, які ви будете робити. Тобто, якщо ви оберете 5-7 вправ, емоційно налаштуєтесь на те, що в усіх в них ви почнете додавати, хай це буде підтягування, відтискання на брусах, відтискання від підлоги, підйоми ніг на перекладині і відтискання біля стіни в стійці на руках. Ну і ще виходи на 2. То одночасно результату не буде. Треба обрати 2, 3 або краще 1 вправу, на яку ми ставимо акцент в поточному етапі підготовки. Чим більше вправ ми обираємо для прогресу, тим більше йде розфокусування уваги. Те саме, якщо ви хочете вивчити якийсь силовий елемент воркауту, не треба вибирати більше ніж 2-3 елементи одночасно. Краще 2, які не перетинаються між собою по задіюваних м'язах. До прикладу, ми обрали збільшити підтягування і відтискання на брусах. 2 вправи. Складемо під це програму. В ній будуть вправи на інші групи м'язів, але вони вже будуть стояти в кінці, після основних вправ. Тепер нам треба визначити, скільки днів протягом тижня ми зможемо так тренуватися. План мінімум – це для дуже зайнятих, а можливо і трохи лінивих, які тільки починають тренування – це 2 заняття на тиждень. В деяких випадках атлети з високим рівнем підготовки теж можуть зменшувати кількість тренувань до 2 на тиждень, бо працюють вже з великим навантаженням і треба довше відновлюватись. Та це не є обов'язковим. Можна розподілити програму на 3-4 дні на тиждень, хоч на 6 днів. Просто головне правило – це так розподілити навантаження протягом тижня, щоб ви встигали відновлюватись. Тож більшості буде достатньо десь 3-4 рази на тиждень, через день. Якщо ви вибрали 2 тренування на тиждень, то вам треба охопити всі бажані вправи і групи м'язів протягом цього періоду. Ваші тренування можуть бути трохи довшими, щоб встигнути все. Хай це буде 1 тренування у вівторок, 2 тренування в п'ятницю. Тож як це все розподілити? Атлети, мій досвід тренувань з 2011-го, а треную людей з 2019 року. Можна побачити десятки відгуків на сайті. Якщо ви бажаєте покращити свою базову підготовку з вагою тіла або обтяженнями, вдома, на вулиці, у спортзалі, або вивчити силові елементи чи скоригувати харчування, схуднення, набір, то напишіть мені, щоб придбати план навантажень. Спершу я скину вам анкету і зворотній зв'язок, щоб дізнатися більше про вашу підготовку, травми, протипоказання та надам ознайомче відео, як виглядатиме наша співпраця. І тоді ви вирішите, чи все підходить, а я складу під вас програму.
Пишіть контакти під відео. Наступним кроком ми визначаємо, які вправи ми будемо робити з основних пріоритетних протягом тижня. Для нас це будуть підтягування та відтискання на брусах. Далі ми обираємо вправи, які будуть допоміжними у цих рухах, і деякі вправи на інші групи м'язів, якщо ви бажаєте підтримувати форму ніг, тренувати прес і так далі. Вийде десь 4-7 вправ за тренування, не більше. Чому варто підбирати мінімум вправ? В однакових, часто повторюваних вправах ми можемо краще відслідкувати свій прогрес. Перші 1-2 вправи мають бути важкими, найбільш енерговитрат, базовими, а інші вправи більш простими, ізольованими. Якщо ж ви обираєте 4 чи навіть 5 тренувань щотижня, то відновлюватись вам вже буде менше часу. І тренування треба робити менш виснажливими. Наприклад, одне тренування на тиждень робити важке, де у вас буде підхід на максимум або просто з важким навантаженням. Ще одне тренування або 2 середні і одне легке. Що це означає? Важкі тренування – це десь 75-90% від вашого максимуму. Середні тренування – це десь 45-70%. Легкі тренування – це десь 20-30%. Під час важких ви, наприклад, можете робити або більшу кількість повторень, або вправу з обтяженнями. Під час легких ви можете робити австралійські підтягування, відтискання від низької опори, підтягування або відтискання на брусах з гумою для полегшення. Чергувати такі способи можна як в окремі дні, важкі тренування, середні, легкі, так і на різних тижнях. Наприклад, один тиждень ми тренуємось важко, інший тиждень ми тренуємося легко. Або можна поєднувати. Наприклад, в один день ми тренуємось підтягування важко, а бруси легко. В інший день навпаки, бруси важке тренування, а переклади на легке тренування. Ну і додатково інші, менш пріоритетні вправи робимо в кінці, якщо вам ще щось потрібно. Тепер підбираємо кількість підходів протягом тижня на одну групу м'язів. Наше тіло не розуміє різницю між 5 тяговими вправами під різними кутами та 5 жимовими вправами. М'язам головне кількість загального навантаження на певну групу м'язів. Це може бути відрізок 7 днів або 8-10 днів. Тиждень береться це просто для кращого розуміння. Отже, щоб визначитися з кількістю підходів, то тут враховуйте підходи, які ви робите протягом тижня, сумарно. Додати кількість підходів ви завжди встигнете. Починайте з мінімального. Наприклад, ви тренуєтесь 2 рази на тиждень, і на тягові вправи, пов'язані з підтягуваннями, ви виділяєте 6-8 підходів і розподіляєте їх протягом тижня. Тренуєтесь так десь тижні 3-4. Адаптовуєтесь і розумієте, що навантаження вам легке. А це можна зрозуміти, або у вас буде прогрес, або ви будете стояти на місці. Тоді можна додати ще 2 підходи на тиждень додатково. Знову займайтесь десь тижні 3, подивіться на результати, якщо кількість повторень у вправі зменшується, та на кожному тренуванні вам робити все важче, це означає тільки одне. Такий відкат пов'язаний з недостатнім відновленням. Приберіть пару підходів, або перегляньте, чи достатньо ви спите, споживаєте білку та загалом відновлюєтесь. Можливо, треба додати 1-2 дні перерви між тренуваннями. В інших випадках, що справа може бути не у кількості підходів, а у кількості повторень. Або ж неправильно підібраних вправах під ваш рівень підготовки. Або якщо ви дуже часто робите підходи на максимум. Це прям, топ-1 помилка, яку я зустрічаю, коли мені пишуть люди. Інша справа, якщо вправа підібрана неправильно, то треба пошукати більш просту варіацію. Якщо ви підтягуєтесь 5 разів, то це буде зовсім інший підхід тренувань, ніж якщо ви підтягуєтесь 20. Час відпочинку між підходами важливий, але не настільки, щоб приділяти йому багато уваги, бо важливіше зробити вправу у хорошій техніці і виконати запланований обсяг. Кількість повторень і підходів, та відпочити довше, якщо треба, 2, 3, 4 хвилини. Це залежить від вашої мети. Якщо ви тренуєтесь на ріст м'язів, то там відпочивати можна 1,5-3 хвилини, приблизно. Якщо ви розумієте, що вам цього замало зі зростанням навантаження, або ви тренуєтесь на витривалість і велику кількість повторень, то збільшуйте час відпочинку між підходами, якщо потрібно. У вас не має вискакувати серцебиття чи бути сильна задишка до початку наступного підходу. Ви маєте відчувати, що морально і фізично готові. Якщо робити відпочинок дуже великим, 5-7 хвилин і більше,
Це може бути неефективним в деяких випадках, а для декого просто необхідно. Наприклад, якщо ви тренуєте силу. В такому випадку просто більше рухайтесь між підходами. Покачайте прес, ікри або просто ходіть і обертайте руками. Це все потрібно, щоб ви не охолонули, тому не сидіть і не стійте. З часом можна так травмуватися. Тепер кількість днів відпочинку між тренуваннями. Ось що справді важливо. Якщо у вас відпочинок один день і ви приходите на кожне наступне тренування і є м'язова крепатура, моральна втома, то так діла не буде. Тоді вам треба додати ще один день відпочинку або подумати, як знизити кількість підходів протягом тижня. Всяке буває. Можливо, у вас зараз такий період, коли ви не можете нормально спати, харчуватися, і без цього тренування можуть лише зашкодити. Якщо тренуєтесь по 1,5-2 години і справді виснажуєте себе, подумайте, де ви можете зменшити навантаження. Можливо, поки що для вас цього забагато. Друзі, для бажаючих можна отримати мою авторську міні-книгу про помилки у тренуваннях, харчуванні, починаючи з 11-го року, та книгу зі збільшення підтягувань. Це цілий навчальний посібник для різного рівня підготовки. Все це за донат на вільну суму на розвиток каналу. Деталі за посиланням на сайті під відео. А окремо можна придбати і книжки з вивчення силових елементів. Тоді пишіть в особисті. Зменшення тренувального об'єму для кращого відновлення ще нікому не нашкодило. На відміну від того, коли багато хто навпаки збільшує навантаження, якщо результату немає. Не треба так. По кожній з цих тем у мене є окреме детальне відео на каналі про час відпочинку, кількість днів на тиждень тренувальних і так далі. Важливо, на мою думку, вести записи своїх тренувань, якщо для вас це не просто тренування заради задоволення, а ви хочете отримати якийсь результат. Це можуть бути записи в зошиті. Раніше я декілька років вів так звані журнали тренувань, і у мене накопичилась велика стопка. Але потім я перейшов на електронні таблиці. І бонусом для тих, кому цікаво, я залишив у своєму телеграм-каналі посилання на свою тренувальну таблицю, точніше шаблон щоденника тренувань, який ви можете зберегти собі і також там заповнювати, де все, як на мене, зручно розписано. Тому заходьте у телеграм-канал. Отже, як може виглядати ваш тренувальний спліт протягом тижня? Розберемо для 2 днів на тиждень. Так само ви можете переробити і перерозподілити цей обсяг на 3 або 4 тижні. Перший день – підтягування, важке тренування. Це перша вправа. Далі відтискання на брусах, легке тренування. Третя вправа для пресу. Це може бути скручування, планка, підйом для ніг. Підйом ніг на перекладині або на брусах, або ж на підлозі. Четверта вправа – підйом на біцепс з гумою або з гантелями. П'ята вправа для ніг. Випади, болгарські присідання або пістолетик. І, наприклад, шоста вправа – статичний вис на перекладині на зігнутих руках. Другий тренувальний день, через кілька днів відпочинку, буде таким. Відтискання на брусах – важке тренування, підтягування – легке. Третя вправа – човник або гіперекстензія на підлозі. Четверта – відтискання від підлоги вузьким хватом. П'яте – сідничний місток або згинання на біцепс стегна. І шоста – це статичне утримання на зігнутих руках, на брусах або в упорі лежачи на підлозі. Вправ може бути 2, 3, 4, 6, в залежності від вашого рівня підготовки, ви можете збільшувати навантаження. Якщо вам цікаві тільки 2 пріоритетні вправи, наприклад, підтягування і відтискання, або підтягування і присідання, то вправ буде ще менше, і можна дозволити собі трохи варіацій під різними кутами, сконцентрувавшись на головному. Головне не переборщити з кількістю підходів. Всі вправи і все, що написано у вашому тренувальному плані, це не має бути просто так. Вправа заради вправа. Ви з часом просто зрозумієте, яка для вас буде найбільш ефективною варіація, і будете робити саме її. Те саме і скільки відпочивати між підходами, скільки робити відпочинок між тренуваннями, це все підбирається індивідуально, в залежності від вашого відновлення. Кожен з нас по-різному навантажується на роботі, навчанні та іншими справами. Не забувайте, що план – це лише прогноз ваших дій і результатів, і не треба морально зациклюватись, якщо ви щось не зробили. Ви можете захворіти, гірше виспатись, більше навантажитися протягом дня, банально просто неправильно розподілити навантаження під час складання цього плану. І тоді план буде адаптивно змінюватися по ходу виконання.
Це і є індивідуальний підхід. В цьому є суть. У когось є тільки 30 хвилин на тренування, а хтось може дозволити собі 1,5 години. Це можна однаково ефективно використовувати. Не забувайте про хорошу розминку на все тіло перед тренуванням. Це важливий етап переходу від побутових справ до тренування. Це сигнал тілу, що ви зараз будете тренуватись, навантажуватись. Треба розігріти м'язи, сухожилля. Я викладав відео своєї розминки у телеграм-каналі. На Ютубі я теж планую зробити більш детальний розгорнутий випуск, тому можете заглянути і подивитися це відео. Перед вправами на максимум та важкими тренуваннями, якщо ви забуваєте робити легкі розминочні підходи на 10-20% від вашого максимуму, то так не треба робити. Не бійтеся витратити сили. А у деяких вправах з вагою треба від підходу до підходу підвищувати навантаження. І під час цього ми краще розігріваємось, тобто вага з певним кроком все більше, більше, більше. Пам'ятайте, що збільшувати навантаження ми не можемо завжди лінійно, тобто постійно все більше повторень і більше підходів, або більше ваги. Це нереалістичний підхід. Іноді треба розуміти, коли краще зменшити навантаження, зробити пару кроків назад, щоб потім прогресувати. Якщо у вас залишились запитання, то залишайте їх в коментарях. А якщо вам цікава тема силових тренувань, обов'язково подивіться ось це відео на каналі Владрович. Або напишіть мені, щоб я склав вам план тренувань, відгуки і деталі на сайті. Атлет спить в кожному з вас.